Є Слот-Сіті, є настрій. Цей сюжет ми почнемо із чергового поістині фантастичного бенефісу цинізма кремлівської пропаганди. І ми навіть не витрачатимемо час на якісь попередні пояснення, а одразу, так би мовить, прямо з місця. Разом подивимось і розберемо новини російських каналів. Начинаем сообщение из Донецка, который сегодня подвергся беспрецедентной атаке, трехкратному обстрелу. Несколько украинских ракет прилетело прямо в центр Донецка. Одна из этих ракет попала в это здание. В здании Министерства труда и соцзащиты люди оказались под завалами. Под обстрелом также оказались журналисты, прибывшие зафиксировать последствия предыдущей атаки. Ну ничего себе, який жах. В ряды годы и по Донецку прилетело, так? А вони ж певно думали, що по Мар'їнці можна, по Курахову можна, по Авдіївці можна, а по Донецьку, значить, ні. Інакше чим ще пояснить таке обурення? Є опасення, що вряд ли Сполучені Штати будуть кваліфіцірувати це як воєнне преступлення, а назвуть це «защитою свободи і демократії». Якби ж Україна, як і російські визволителі, стріляла по цивільним об'єктам, але даруйте, російські воєнкори самі показали, як виглядали поранені одразу після прильоту. Ром, за угол, іди сюди. Дивіться самі. Група військових зупиняє машини, аби вже трохи зіпсованих російських військових довести до лікарні. Стой! Давай в машину його! В машину його! У кадрі добре видно, що постраждалі від прильоту у камуфляжі. Та й на ранок некрологи публікувалися далеко не цивільні. Сегодня в Донецке погиб наш брат, легендарный Зиберт, сапер батальона «Георгий Победоносец», офицер, начавший свой боевой путь в Афганистане, доброволец с 2014 года, Володкевич Юрий Витальевич. Якими ж треба бути покидьками, щоб за таких умов скиглить і розповідати про злих фашистів, які нібито вдарили по мирним жителям? Здесь, в густонаселеній части города, нет і не може бути ні одного воєнного об'єкта. Українські снаряди западного производства були націлені исключительно на мирних жителей. Ніяких воєнних об'єктів в радіусі нескольких десятків кілометрів здесь нет. Які ще нужно для доказательства для того, щоб захотілося, я не знаю, наказати тих, хто способен на таке. Більше того, в Росії дійшли до такої стадії божевілля, коли через приліт по військовому об'єкту вирішили, увага, збирати екстрене засідання Радбез ООН. Россия запросила на сегодня срочное заседание Совбез ООН в связи с самым массированным за последние два месяца обстрелом Донецка, который накануне совершили боевики ВСУ. И мы дивились на все это и думали, господи, как их взагалі земля носит? Если Украина начнет делать что-то подобное, Рада безопасности ООН проходитиме цілодобово. Бо лише кабів вагою у півтонни Россия скидає по кілька десятків на день. Россия за сутки сбросила на Херсонскую область более 50 корректируемых авиабомб. Россия за ночь сбросила на юг Украины более 20 авиабомб. Більше того, скидаючи каби і повізгуючи про нібито цивільні об'єкти, російські пропагандісти та чиновники, певно, забули, як самі розповідали про те, що насправді знаходилось в будівлі в Донецьку за адресою вулиця Челюскінців, 49. А тому всім страждаючим амнезією ми не полінуємось нагадати. Глава ДНР Денис Пушилин вместе с первым заместителем руководителя администрации президента Сергеем Кириенко посетил Республиканский центр беспилотных систем имени Владимира Жоги. Республиканский центр беспилотных систем имени Владимира Жоги. Город Донецк, улица Челюскинцев, дом 49. Зажди, но что означает центр БПЛА? Какие це там сотни фахівців для фронта готовались? Республиканский центр беспилотных систем имени Героя России Владимира Жоги продолжает тренировать военнослужащих в различных направлениях. Операторы дронов, подготовка пулеметчиков, саперов и не только. Несколько тысяч бойцов уже прошли обучение и применяют опыт на передовой. После такого можете навіть не намагаться розповідати усім про невинних хлопчиків в трусиках. А якщо хтось спробує, то ми одразу нагадаємо Чернігів. Был нанесен удар, судя по всему, Іскандером по зданию
Чернігівського драматичного театру. Очень точно, вот точно прилетіла туди. Там, коли хтось раптом забув, проходила виставка якраз безпілотних літальних апаратів. І Росія тоді не пошкодувала цілого Іскандера, чим страшенно пишалась. Чернігові ударили, наша розвідка отлично сработала. Все, закрытое мероприятие, накрыли. Удар по Чернигову – это удар по пункту управления, по военному, чтобы вы понимали. Это пункт управления всем беспилотникам, который намечался на Украине. И он очень эффективен. То есть знали куда, знали когда, знали как и доставили точно в цель. Да и Радбез ООН никто экстренно не збирав. Але коли щось подібне сталося у Донецьку, росіяни мало не луснули від гніву. Это абсолютно гражданская инфраструктура. Здесь рядом это центр города. Украинские снаряды западного производства были нацелены исключительно на мирных жителей. З іншого боку, подвійні стандарти російської пропаганди вже давно не новина. Скажем більше, подвійні стандарти і самообман – це взагалі той фундамент, на якому тримається увесь русський мир. Ми, наприклад, були в реальному шоці, спостерігаючи за масовим розмазуванням шмарклів по столу під час нещодавнього святкування за поребриком Дня національної єдності. День народного єдинства. Один из главных наших государственных праздников, который в наши дни приобретает особое звучание. Сегодня День народного единства. Большая страна, много народов, и всех объединяет бесконечная любовь к нашей родине. Який канал не увімкни, всюди посмішки, пафосні тексти про єдність народів. День народного единства, как по мне, очень важный и нужный праздник, особенно вот в наших текущих реалиях, когда мы все объединяемся для того, чтобы вот помогать нашим, тем нашим, которые прямо сейчас на поле боя делают все для того, чтобы наш праздничный субботний день и завтрашний воскресный и все остальные были тихими, мирными и спокойными. Путин подчеркнул, что на всех исторических этапах именно единство народа было ключевой составляющей выхода на новые рубежи. Ну и, звичайно, песенка «Я русский» с кожної праски. Без цього в путинському рейху зараз ніяк. Песню «Я русский» исполнили единым хором по всей России. До речі, про рейх ми зараз говоримо зовсім без перебільшень. Справа в тому, що одразу кілька патріотичних акцій до Дня народної єдності пройшли під гаслами німецьких фашистів. В окупированном Харциске Донецкой области ДНРовцы заставили бюджетников выйти на акцию с лозунгом «Одна страна, один народ, один лидер». Это дословный перевод знаменитого нацистского лозунга. А еще групповое полювання на евреев у Дагестане дуже чітко давало зрозуміти, яка насправді в Росії народна єдність. Даже ОМОНовские машины проверяют. Иншалла, найдем его. Участники беспорядков выкрикивали антисемитские лозунги и громили все на своем пути. Выйди! Покажите все! Либо мы зайдем и вытащим тебя! Звісно, Востанкіну намагались усіх переконати, що погромити ненависть – це робота західних чи українських спецслужб. Путін заявив, що события в Махачкале були інспіровані з території України руками агентури западних спецслужб. Інформацію об ізраїльтянах в отелі вбросили администраторы небезызвестного канала «Утро Дагестан». Он входит в сетку украинских телеграм-каналов ЦЕПСО. Украинские наемники призывали к солидарности с народом Палестины и бунтом. Однако выглядели такие відмазки максимально жалюгідно. Особливо с огляду на то, что Z-патріотам уже и на телебачении засилие евреев заважает. Сергей Марков, дело в том, что многие замечают, что в этом пуле этнический перекос в огромных масштабах. В основном представители двух великих диаспоральных народов. Там обсуждают, какова должна быть политика великой России. Но сейчас будут скандалы, потому что отношения России с Израилем и с Арменией сейчас ухудшаются. И многим экспертам Соловьева не удается балансировка. То есть Марков нам предлагает в 21 веке вступить в эпоху этнических чисток. Тобто всі народності в Росії нібито рівні, однак окремі все ж таки рівніші. І аргументи ми можемо наводити дуже довго. Почитайте, наприклад, свіженькі пропозиції щодо мобілізації в так звану СВО. Це ж просто бенефіс єдності антифашизму. Депутат Журавльов призвав забирати в армію ставших росіянами мігрантів. Я вважаю, що їх треба не в армію призивати, а одразу створювати спецбати і напередок. Раз они сюда приехали, получают гражданство, так пусть отдают долг,
стране, не родине, но стране. Тобто, якщо ти народився в Таджикистані, переїхав до Росії і отримав місцевий російський паспорт, то дорога тобі в тубільні роти. Ну а місцеві ванюші – тіпа блакитна кров. З такими росіянами служити не мають жодного бажання. Не хочуть, щоб мігранти із Центральної Азії змішувались з так називаємими корінними росіянами і пропонують створити щось вроде туземного батальйона із граждан второго сорта. І правильно, якщо кольором шкіри чи пикою не вийшли, то нехай з такими же служать. І тут ще й пропагандіст Мардан підкладає дров до багаття, мовляв, якщо людина не є носієм російської культури, то це одразу викликає підозру і недовіру. У нас є одна культура, и она, в общем, по большому счету, русская культура. Когда мы видим какую-нибудь другую культуру, вот, которая бросается нам в глазах в любом большом российском городе, мы говорим, а, это либо мигранты, либо национальные диаспоры. Мы плохо к этому относимся, мы этого не принимаем. Люди, которые не хотят жить так, вот, как принято у нас у всех, нас смущают. Одначе, слова окремих персонажів – це все ж таки приватна думка. А якщо говорить про державну політику, то варто згадати ще одну важливу історію. Подивіться, наприклад, таблічку російських втрат на фронті по регіонах. Це, до речі, досить показовий момент. Тува і Бурятія лідірують по долі погибших в Україні. Ну а тепер просто запитаємо, чому саме недореспубліки у лідерах? У тій самій Бурятії чи Тиві живе менше, ніж в одному районі Москви, а Трун туди їде в рази більше. В Бурятії простились з братьями Додановими, уроженцями Тункінського району. Дмитрія і Ігоря забрали на СВО 22 сентября во время частичної мобілізації. 5 місяців вони знаходились на території України, погибли в один день. Героїчески виконує свій воїнський долг, тувінський доброволець закрив товариша від взриву і прийняв удар на себе. А відповідь же ж на поверхні. В Росії народна єдність настільки єдність, що є народності, які просто не шкода відправляти на м'ясо. І, до речі, напівкровки, спрості господі, нових регіонів теж до цієї категорії належать. Всі ж пам'ятають нюанси мобілізації на окупованих територіях України. Контингент людей – це те, хто не змог убіжати від комендантського патруля, коли об'явили мобілізацію. От них требують невозможного. Техніки в батальйоні нет никакой вообще в принципі по штату. Человеческий ресурс просто вот, как расходный материал. Тоді серед усіх інших відправили навіть мужиків із філармонії. Філармонію обманули. Їм сказали прийти для зняття красивого сюжета, а потом їх відпустять домой. А по факту вивезли в неізвісному направлінні. І ставили завдання з мосінками в руках шукати вогневі точки. В боях за Маріуполь погиб известный джазовый музыкант Донецкой филармонии Николай Звягинцев. На фронте погиб донецкий віолончеліст Станіслав Слуцький. Тобто цих людей змусили віддати своє життя, щоб зменшити втрати значно важливіших для Путіна росіян, які йшли слідом. В Донецьке не произошло никаких тенденций положительных. Сейчас там вообще отсутствует такая категория, как взрослый мужчина там в возрасте там от 25 до 55 лет, они, то есть там обескровлена територія. Ті, хто не уїхав, ті мобілізовані, дуже великі потери. Ось це і є ваша народна єдність, а не убогі пісеньки колаборантів зараз. Тут навіть музика вимкнулась від подібного убожества. І Васильів та з веселим прославляють святой край. Та головне питання все ж в іншому. Ось кого вони цією показухою хочуть обдурити? Самих себе? Щось із серії голосно кричать «Халва і в роті стане солодко»? Та, звісно, не стане. Для того, щоб хоча б заїкатися про якусь народну єдність в Росії, треба буквально, щоб іншопланетяни стерли всім навколо пам'ять. Так, щоб забулися, наприклад, вбивства, в тому числі і дітей, за національною ознакою. Одно із самих резонансних убійств граждан Таджикистана на почві національної ненависті произошло в Росії. В Санкт-Петербурге група п'яних підлітків, вооружених ножами і кастетами, напала на возвращающуюся з катка сім'ю таджиків. В результаті нападення від 11 ножових ранений скончалась 9-літня Хуршеда Султанова. Люди приїхали сюди сім'ю кормити, як-то вимушено. А прийшов, приїхав сюди, свого ребенка потеряв.
Щоб не стояли перед очима кадри побиття обурених мужиків із тиви, бач, мерзотники, на забій ти відмовились. 4 февраля приехали военные из ДНР. В нас стреляли автоматами, заставляли отжиматься. Сказали, что мы живыми отсюда не выйдем. Говорили, что мы относимся к ним, к ДНР. І побили їх насамперед, тому що тувінці в путінському рейху – це люди другого гатунку. І не тому, що ми так хочемо, ми кажемо. Це ж в усьому проявляється. Візьміть, наприклад, не війну, а економіку. Чому ту ж Чечню завалюють мільярдами дотацій? А в ТВІ понад 10 років не можуть збудувати навіть залізницю. Глава правительства заявил символический костыль на месте будущей станции Кызыл-Пассажирска, от которой начинается железная дорога. Тобто Путин приехал, копал показово перед камерами два костыли, и на этом все. Будівництво закончилось. Вот здесь Владимир Владимирович торжественно забил стартовый золотой костыль. Его потом украли через несколько дней, этот костыль. Потом еще рельсы эти разобрали на металлолом, украли их заново, потом положили. Как вы думаете, друзья, как бы что-то подобное трапилось не в Кизиле, а в Грозному, как бы на это відреагував Кадиров? Чи став бы он на День Єдності торговать пикою? Дорогие соотечественники, примите искренне поздравление с Днем Народного Единства. Звичайно, не став бы, потому что єдність в России – это свято для сильных. Это свято для тех, кто может позволить себе загонять холопів у стіла. А слабкі при цьому мають плескати в долоні і імітувати щастя. Терпіть, коли той самий Кадиров змушує зробити власного сина героєм якоїсь сусідньої республіки. Значительный вклад в укрепление межнационального и межконфессионального мира и согласия наградить орденом Дуслык Кадырова Адама Рамзановича. Терпіть і мовчать під час обіцянок депутата Гурульова розстрілять 20% неугодних громадян. І от я хотів би, щоб в цьому нашому обществі, яке сьогодні доверяет на 80% президенту, что вся вот эта вот гниль, которая осталась, она должна быть, ну если не изолирована, то хотя бы как-то уничтожена. Мы не бы едині, але всі, хто проти Путіна, ми вб'єм, прямо каже алкогенерал. І ось це, незважаючи на всю токсичність, більш чесний підхід, ніж усі марнослів'я під час нещодавнього свята. Тобто їм не треба виставляти себе кращими, ніж вони є, все одно ніхто не повірить. І святкували б уже день самообману, або день ненависті. Можливо, саме тоді їхні пісні і танці не виглядали настільки цинічними. Ну що, друзі, почнемо новий сюжет із дивовижної здатності російських пропагандистів ліпити сенсацію тупо із нічого. І прикладів ми можемо наводити дуже багато, але безумовно один із найяскравіших хітів – це групові танці на кістках Жириновського. Всі починають згадувати пророчество Жириновського, ну і дійсно, тут уж не поспориш. Вибори останні були. В 24-му році виборів вас не буде. Ж не буде країни під названням Україна. Ви не учитуєте ситуацію на Ближньому Востокі. Там звісно такі события, що всі забудуть вообще, що таке Україна. З останнього пропагандисти хоч тушкою, хоч кабанчиком намагаються зліпити міа пророка. То, что Украина прекратит свое существование в ее нынешнем виде, предсказывал еще Владимир Жириновский задолго до начала спецоперации. Когда его спросили, как вы видите будущее Украины, он сказал, будущего Украины не вижу, вижу всего лишь два федеральных округа, Новороссийский и Малороссийский. Но Жириновский хотел на весь мир объявить нечто архиважное. Именно у нас в тот день он впервые изрек свое грозное предсказание. Вы последний Новый год встречаете. Последний мирный Новый год. 22-й год – война. Вы ее начинаете, не мы. Щоправда, на практиці фейкомети виявляють дивовижну вибірковість. Тобто те, що вигідно пропагандістам, подається як пророцтво. А от нам, м'яко кажучи, сумнівні промови Жиріка уваги чомусь намагаються не звертати. Владимир Жириновский назвал уральцев самыми тупыми в России. Урал, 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 там огромное количество залежей под землей. Это кладовая страны. Там огромное магнитное поле, там вообще тупое население. Там дебилы живут. Ну, тіс, як щодо такого пророцтва, от особисто нам здається, що це той рідкісний випадок, коли покійний Жириновський дійсно мав рацію. Вот от Перми
до Екатеринбурга, это страшное, это население дебильное. Оно может быть здоровым, но если взять его по интеллекту, он тупой, до упора. І ні, ви не думаєте, що ми хочемо якось образити мешканців Уралу? Просто є факти, проти яких важко знайти заперечення. І перше, що спадає на думку, це неймовірна активність саме уральських регіонів у показушному відновленні окупованих регіонів України. Ровно год назад северяне подставили братское плечо и протянули руку помощи Волновахскому району. За этот небольшой промежуток времени Ямало-Ненецкий автономный округ оказал внушительную поддержку в восстановлении социально значимых объектов. Ямальцы слышат и помогают. В настоящий момент наши строители Волновахи ремонтируют более 100 социальных объектов. Який канал не вмикаєш, скрізь імітація бурхливої діяльності і машини швидкої допомоги бояри передають. Сегодня с Южного Урала в ДНР прибыли первые машины скорой помощи и внедорожники для врачей. Новые машины Алексей Текслер презентовал главе ДНР Денису Пушилину. И школы нібито відновлюють. Школа, детская поликлиника и многофункциональный центр. Именно эти объекты инфраструктуры восстановил шеф-регион Челябинская область Вести Новатой. Щоправда, творцы подобного контенту дивным чином постоянно забывают найважливіший момент. А с чьей же вины вся эта беда с жителями Донбасу сталася? Ну не сами ж, майже у всех мешканців умовної Волновахи будинки розвалилися. Это будто съемочная площадка боевика или фильма катастрофы. Но изрешеченные осколками заборы, вылетевшие окна, дыры в стенах от попадания снарядов сурово реальны. К окончанию боевых действий Волноваха практически перестала существовать. Тобто спочатку ти знищуєш мирні міста, вбиваєш сотні, якщо не тисячі ні в чому невинних людей, а потім перед камерою вдаєш із себе ледь не святого. Из-за боевых действий большинство жителей остались без крыши над головой. Но на помощь пришли северяне. Они помогли в восстановлении жилых домов. Сейчас их сдают по ямальскому стандарту. Полностью меблированные и с кухонной техникой. Мы с первого дня к этому отнеслись по-особенному. Это не просто поручение. Это наша особая миссия. Поэтому мы к вопросу восстановления подошли именно с сердцем. Та тільки за подібний цинізм варто ненавидіти руський мір, а ще за звичку брехать. Адже, якщо ви не знали, військові злочини росіян, пропагандісти та бояри з Уралу люблять перекладати на українську армію. 1 сентября дети поселка Новотроицкое вернутся в обновленную школу и детский сад. Шеф-регион Ямало-Ненецкий автономный округ за полгода отстроил образовательные учреждения, которые ненацисты разбили в прошлом году. Тобто перед тим, як щось хрюкать про Новотроїцьке, ви хоча б мапу подивились. Селище на трасі Донецьк-Маріуполь до 24 лютого 2022 року було підконтрольне Україні. Люди жили нормально. Крили всім, чим тільки можна, ваш руський мір. А потім прийшли чмоні і артою розбили селище. Але судячи з промов пропагандістів зараз, половину поселка украинская армия стерла с лица земли. После 10 прильотов здесь не осталось уцелевших домов. ЗСУ, вочевидь, обстрілювали сами себе. Втім, логика ніколи не була сильною стороною російських пропагандістів. Чого не скажеш, наприклад, про вміння принижувати власних жехолопів. Адже дивіться як, практично кожен подібний сюжет. Северяне не планируют останавливаться на достигнутом. Они продолжат работу по восстановлению социальной инфраструктуры. Мы сегодня проехали по всем объектам, просто дух захватывает от того, что с какой любовью, душой, с какой проницательностью, до мелочей. Це не про щедрість Росії чи якихось окремо взятих бояр, якраз про зневажливе ставлення до власних громадян. Допомагати іншим можна, коли свої люди всім забезпечені. Але ж ні, місцеві реально загнані нижче плінтуса, а точніше не так. Нижче плінтуса, який давно згнив. От просто я вам покажу, що у нас відбувається. Стіни рушаться з сусідами під пільнями. В даний момент, у нас везде вода. Там вода. Сейчас наш мікрорайон перебуває в состоянии, как будто бы нас разбомбили. Такой концентрации жести, как там, похоже, что нет ни в одном регионе России нашей прекрасной. И починать можно с колись суперперспективного міста, яке за комуністів було одним из всесоюзних центрів з видобутку та обробки нікеля. Верхний Уфалей – это еще один депрессивный моногород, который, как ни странно, имеет статус территории опережающего развития. Известен также как родина никеля и кобальта.
Колись сюди з'їжджались на заробітки роботяги з усіх куточків величезної країни, і місцеві були впевнені, що комбінат годуватиме не лише їх самих, а й їхніх дітей із онуками. Але всі солодкі мрії досить швидко були зруйновані. Це на окупованих територіях бояри атракціони щедрості влаштовують. А в російській глибинці завдання трохи інші – красти все, що погано чи добре лежить. Долгие годы офшорные кипрские олигархи при поддержке местных чиновников грабили и растаскивали еще советский никелевый комбинат, параллельно вывозя за границу его продукцию и получая сверхприбыли. Потом несколько лет комбинат разносили уже сами чиновники. В результате никельный гигант спочатку довели до банкротства, а потом тупо разграбували. Когда растащили все, что можно было, комбинат просто закрыли и снесли. После этого жизнь людей превратилась в сущий ад. Вы думаете, чего чмоням не шкода знищувати Азовсталь чи Авдіївський Коксохім? Та тому, що в них вдома такі ж комбінати-гіганти в руїнах лежать. Ваню жаба давить, що у клятих хохлів робота є, а в тій же Челябинській області, щоб прогодувати родину, доводиться йти в армію. Сейчас собрались на СВО, отдать долг родине и помочь, соответственно, своим. Окрім цього, варто звернути увагу на хороми, в яких проживають громадяни країни з претензією на наддержаву. Все той же верхній Уфалей та кадри, які обов'язково потрібно показувати всім мешканцям окупованих Росією регіонів. Дві роки сусіди виходили у нас через окошко, тому що ну, в під'їзді стояла вода майже по колено. На всі жалоби, все зимою все замерзало. Грибок пішов уже, був в під'їзді. Прошле літо заділи, у мене вже в квартиру грибок пішов. Пол весь дутий, двері не закриваються. І окна, у мене прості, у мене муніципальна квартира, вот, окна не закриваються, не відкриваються. Ось, друзі, реальний русський мір, а не показуха з ряженими. І тезу про показуху ми можемо легко обґрунтувати. Адже дивіться як, коли ти будуєш будинки та школи в умовній Волновазі. В этом году строители планируют сдать порядка 120 тысяч квадратных метров жилья. Сейчас заканчивается ремонт в здании ПТУ. В аудиториях есть все необходимое для учебы. Один из масштабных проектов – городская больница. Силами Ямала удалось восстановить и оснастить 7 корпусов новейшим медицинским оборудованием. За гроші людей, в яких каналізація зливається прямо під будинок. У нас є вода, вся каналізація йде в підвал. А раз вона йде в підвал, у нас дома рушаться. Рушаться підвали, рушаться отмостки, рушаться. От видите, які у нас дири. У нас постійно комари, мошки. Перші етажі починають пол гніть, все подгнівати. І добитися ми не можемо. У нас нічого ніколи не робить, нас тільки відмахуються. Да, надо, надо. Ну на тому і закінчується, що надо, надо. Це ніщо інше, як показуха. Адже інакше допомагали б насамперед своїм. Чи хто там у вас шефство над Донбасом взяв? Ось ті діди з бабкою, які ледь не задихаються у себе ж вдома. Це що у нас відбувається? Вода льється ручьем. І вам можна зупинитися на унітазі. А ми тонемо. Ой, господи, что делается, да? Я задыхаюсь. И вот в таких условиях. В таких условиях я. Вот в этой... Сейчас ты не поднимешься, вот, говорить вот, не надо. Вот в этой квартире, вот в таких условиях я живу. Даже сейчас вот стоим, разговариваем, и дышать нечем. Але на мешканців Челябинської області грошей у Путіна нема. Причому ж не ми це вигадали. Послухайте, що говорить один із місцевих чоловіків. Я вам все, денег в бюджеті нет? С каждым годом переносит, переносит. Сейчас на 25-й год перенесли. А достоит ли этот дом до 25-го года, это неизвестно. Тобто холопів годують байками про 2025 рік, а місцева влада усі звернення системно ігнорує. Мы обращались к Тарасову по поводу ремонта нашего дома. Видите, да, в каком состоянии? Он нам как ответил? Берите суду и делайте за свой счет. Да это разве? А вот так? Он просто неугодных ему жителей не принимает. А мне по телефону сразу сказали, вряд ли вы попадете. Ну так, шановний мер живе явно не біля чарівного озера, де качки та інша живність плавають у фекаліях. Там птички плавають, і городський пруд у нас опять наповняється фекаліями. Але при цьому Челябинська область не соромиться над кимось шефство брати.
Сегодня в Донецке прошло подписание соглашения о сотрудничестве. Да над собою, блин, візьміть. Навіть після реальних бомбардувань частина міст Донбасу виглядає краще, ніж більшість селищ Уралу. Колодец уже сколько течет, наверное, месяц уже течет, вообще не перестает. Никаких лавочек нет. Вот была одна, мы выйдем, у тебя теперь вода там как сидит там. Вот тут люди отдыхают. Сверху то и гляди на голову, кирпич упадет. Тут вода подставляет. Ну где отдыхать? На трубу садишься, а нам надо воздух. Сейчас поселок, видите, это цветущая, зеленая, поселка превращается в такой. У нас нету производства. Производство полностью уничтожено в Михайловске. Потому что нету средств, элементарно нету средств ни на что. Нету никаких абсолютно. Любую работу сделать нету элементарных средств. Бюджет города нулевой практически. Ось чому ми завжди говорили, що русский мир – це продукт виключно на експорт. Тобто по телевізору все класно і чудово, тут тобі і допомога динери. І подарунки для линери, і каналізацію за рахунок росіян в Абхазії можна провести. Россия в течение 3 лет вложит в экономику Абхазии 9 миллиардов рублей. На эти деньги еще в этом году заменят водоводы и канализационные трубы в Сухуме. И багато хто дивиться на це и думає, ей, які ж щедрі ці росіяни. Але вау, сенсація! Всі дива братньої допомоги досягаються не за рахунок багатства Росії, а за рахунок реального приниження глибинного народу. Причому часом навіть ми дивуємось, наскільки ж талановиті путінські бояри, як вони вміють знущатися з росіян. Челябинська область відкриє в ДНР стекольне производство. Всім зрозуміло, настільки багато виявляється росіюшка, що навіть заводи для аборігенів на Донбасі будує. Так, щоб пластикові вікна люди робили, і там зарплата якась буде. На Донбассе запустят производство по выпуску пластиковых окон. С таким предложением выступил Алексей Текслер во время визита в Донецкую Народную Республику. И ты дивишься и думаешь, ну вот как? Та у верхнему Уфалеї, где, нагадаем, бояри знищили всю промысловість, місцеві билися б за можливість працювати на подібному виробництві. Але там не те, щоб нові підприємства не будують, там навіть бюджетні організації закривають. Обійдуться холопи без пошти і без банку. В медичних закладах і одного лікаря вистачить. Ми нікому не нужны. Никому. Почту убирають, да. Сбербанк убрали совсем. Да. Сбербанк вообще, больницу. Нет. Как это хорошо, нет? Ну один врач там, врачей. Название одно, лишь бы кто-то был, конечно. Вы думаете, это игрушки? Октябрьский. Там ни магазина, да. Ни здравпункта, там вообще брали. Ничего ни нету, ни вообще нет. Ничего нет. Еще раз. Один лікар. На нехай і невелике, але місто. Просто космічного рівня наддержава. Натомість на окуповані території Челябинська область відправляє цілий лікарський десант. Лечить детей в ДНР и ЛНР поедут 12 специалистов областной больницы. В команду врачей вошли узкие специалисты. Кстати, это не первый медицинский десант в Донбасс. Специалисты из Челябинской области уже несколько месяцев трудятся в подшефных городах Волновахи и Ясиноватой. І ми можемо собі уявити, якими приниженими почуваються люди, дивлячись на такі сюжети. Але йой, незважаючи на весь цей клуб БДСМ, жодних протестів на Уралі не було. Єдина Росія продовжує перемагати на виборах, а люди в переважній більшості підтримують СВО. Отправляют на передовую теплые вещи, медикаменты, оборудование. Они защищают Родину, защищают нас. Мне не надо уже ничего. Мы гордимся нашими ребятами, переживаем за них и желаем им вернуться живыми и здоровыми. Я как бы хочу, чтобы наши бойцы, наши воины, герои наши, чтобы они победили. Победа будет за нами. Мы даже в этом не сомневаемся. Як таке можливо? Складно сказати. А може і Жириновський мав рацію? Там вообще тупое население. Там дебилы живут. Адже лише дурість у коктейлі з рабством може призвести до того, що цілий регіон не просто дозволяє знущатися з себе, але й радісно підтримує своїх катів.
У російських пропагандистов, как известно, есть очень много проблем. Но одна из главных, очевидно, это полная відірваність от реальности не только альтернативно обдарованих псевдоэкспертов, а и зірок федеральных каналов. В общем, ситуация для ВСУ патовая. И понимают это не только в Европе, но теперь и в Америке. Ну а Зеленский дал интервью африканским СМИ. Ключевое. Войну он готов вести только до полной перемоги над Россией. Дескать, Украина не может позволить себе замороженный конфликт с патовой ситуацией, поэтому Зеленский должен его довести до конца. Це, до речі, типовий приклад подібного безумства. Шоу Скабєєвої і Олюшка, як ні в чому не бувало, закликає президента України терміново підписувати капітуляцію. Так это и есть конец, товарищ Зеленский. Ты разве не понял? Мог бы подписать капитуляцию, но, кажется, еще не созрел. Ми, коли це почули, навіть не знали, сміятися чи викликати швидку допомогу. А недоексперти тим часом продовжували трясти кулачками. Директор ЦРУ находится на Украине, что он уговаривает Зеленского покинуть свой пост. Будем ждать подтверждения того, что это происходит. Вибачте, друзі, а якщо Зеленський нібито у відставку йде, то як же ж він буде капітуляцію підписувати? Ви б вже там визначились, щоб брехати однаково. Он уговаривает Зеленского покинуть свой пост. Товарищ Зеленский, ты разве не понял? Мог бы подписать капитуляцию? Ні, те, що дурні думкою багатіють, давно не новина. Але коли з рота вилітають певні звуки, зазвичай прийнято, щоб вони хоч якось були обґрунтовані. Тобто можна було б говорити про капітуляцію, якби жалюгідна російська армія зайшла, скажімо, в Київ. Але ні, Бензя оголосив наступ вже більше місяця тому. От уже як кілька днів російські війська перейшли к активним бойовим діям практично по всій лінії фронту. Таким образом, так називаємо український контрнаступ можна вже формально вважати закінченим. А нібито друга армія світу не може взяти навіть якесь локальне село. Тобто село в три двори вони взяти не можуть, зате ротом по телевізору перемога за перемогою. Ми продавлюємо оборону противника, і у нього складається вже на самом деле дуже нехороша ситуація. Наші війська все чаще і чаще переходять в атаку, добиваються успіхів. І можна сміло констатувати о том, що російська армія перехватила наступательну ініціативу у української армії практично по всій лінії фронту. І щоб усі розуміли, наскільки міфічними є російські просування на фронті, ми вам зараз показовий приклад покажемо. Отже, знову таки шоу Скабєєвої і бравада про нібито прорив на Куп'янському напрямку. Російські війська продвинулись вперед на Куп'янському напрямку в районі Сіньковки. І все б нічого, але рівно такі ж тексти про Сіньківку ми чуємо реально з літа. Не вірите? Ось вам добірка з датами. По последним данным, наши войска освободили Синьковку. Наше подразделение с севера охватывает Купинск. Делается это с намерением выдавить противника, создать кризис обороны противника, чтобы он ушел из Купинска, чтобы город остался целым, чтобы избежать городских боев, в первую очередь, чтобы избежать потерь среди мирного населения, среди наших подразделений. Сейчас уже можно говорить, что Синьковка практически в процессе ее противник оттуда уходит. Взяли Синьковку, это небольшое село, но его взяли именно в тот момент, грубо говоря, строго по графику. Тобто язиком пропагандисти з чмонями героїчно просуваються щотижня, але чомусь так нічого і не змогли взяти. Цікаво, чому? Може тому, що перемоги крикуни вигадують прямо в студії, ха? Російська армія наступає. На Купінському направлінні російські підрозділення вийшли на окраїни Сіньковки. А тепер давайте порівняємо. Коли Україна реально відбиває певний населений пункт, то завжди є відеопідтвердження. Це і промови військових, і прапор над умовною сільрадою. Так було влітку на півдні Донецької області. Слава Україні! І буквально кілька тижнів тому в Кринках Херсонської області. Кринки, Херсонська область, ВСУ в селі. Чому б Росії не зробить так само? А відповідь очевидна, бо реальних успіхів вони не мають. От і доводиться пропагандистам постійно розповідати старі баяни. Очевидь, вони впевнені, що холопи максимально тупі і все одно нічого не пам'ятають. А ще не знають географію. Тому можна їм розповідати вже не про Куп'янськ, а про майже оточену Ясинувату. На южному фланге Авдіївського укрепрайону наші бойці продвигаються в промзоні близ Ясинувати і беруть в кольцо этот город.
Глибинний народ слухає і плескає в долоні. Ну ось же, ось, довго Росія запрягає, але потім швидко рухається. Хоча, напевно, варто їм сказати, що взята в кільце Ясиновата. Продвигаються в промзоні близ Ясиновати і беруть в кольцо этот город. І так окупована Росією з 2014 року. Ви б жалюгідні за такою логікою ще й захоплення Донецька відсвяткували. Ну а чом би і ні, все одно інших перемог нема. Та й парад провести зайвим не буде, можна ось цей бідончик котить прямо площею Леніна. Люди в это верят, что самое интересное, понимаешь, не требуя никаких доказательств. А в результате получается вот такой вот трешак. Головне при цьому не забувати зробити якісні трансляції дійства. Ну, щоб зеп-патріоти наслідки нібито страшних українських бомбардувань бачили. Скабєєва навіть вимагає за таке Зеленського терміново затримати. Интересно, а товарища Нетаньяху или, не дай бог, господина Зеленского никто во Франции не хочет арестовать за ковровые бомбардировки Газы или, допустим, Донбасса? І ти в такі моменти завжди думаєш, от як цих чортів земля носить? Страшні бомбардування, Олюшка, це Маріуполь, Авдіївка, Мар'їнка, Херсон. Але точно не Донецьк, де по факту і війни не бачили. Причому перетворити Донецьк на Авдіївку – це ж справа кількох тижнів. Так, щоб ви не фейково, як у лютому 2022 року. Обращаюсь ко всім жителям нашого государства. При обстрелах противникам населенных пунктов республики могут подвергаться угрозе жизнь и здоровье наших граждан. Поэтому с сегодняшнего дня, 18 февраля, организован массовый централизованный выезд населения в Российскую Федерацию. А реальную эвакуацию проводили. Але мы не вы, украинцы не скидают авиабомбы на лекарни чи житловые будинки. Ось чому в Донецьку люди тусуються в ресторанах, а в сусідній Авдіївці руйнування такі, що навіть гази відпочиває. Вчора було 17 авіаударів по цьому населеному пункту. 17 ракет, 17! Вдумайтесь просто! Ось так вони освобождають людей від будинків, від квартир. Від життів. І тут треба розуміти, що знищення передмістя Донецька спричинене насамперед розгромом путінських штурмовиків. Жалюгідні явно готували знову бліцкріг і показово рвали волосся на грудях в перші дні штурму. Под Авдіївкою, наконец, почалось наступлення. Ми устроили там на Авдіївці ад. В ближайшее время мы можем создать котел. Один из самых серьезных котлов вообще за все время СВО. Авдіївку мы возьмем. І візьмемо її швидше, ніж Бахмут. Але Авдіївка – це не Рейхстаг із картону. Тому, коли весь інтернет заполонили знищені колони та трупи в полях. Тот, хто смотрить не тільки лише сводки, картинки згоревшої техніки і наших 200-х відділ. Вирішено було відігратися на мирних мешканцях. Тож під радісне улюлюкання із Москви багатоквартирні будинки щодня знищують кабами. А пропагандісти в Останкіно тим часом заливають холопам, як же гуманно воює Росія. Хочете понять разницу між СВО і війною? Посмотрите, як зараз. Ізраїльська армія розносить, просто розносить сектор Газа. Відключив від води, електричества, всього. Методи, які для нас були б абсолютно неприемлемі. Мы так не ведем войну. Я что-то понимаю, что есть моменты, что... Вот, я рассказывал же про это. Но в любом варианте есть сопутствующие потери. Да, они бывают. Но мирных людей убивать нельзя. Так счастливо, простите, так счастливо, что мы такие. И что в ответ на зверства, которые мы тоже много видели с украинской стороны, не устраиваем ковровые бомбардировки. Від такого цинізма хочеться кинути чимось важким в монітор чи в екран. Саме тому демілітаризація Ванюш конкретно під Авдіївкою – це окремий вид задоволення. Коли знищення зла можна просто смакувати. І що цікаво, в Росії теж почали розуміти, що все йде не за планом, а тому темники із серії «Захопимо Авдіївку за місяць»
Авдеевку мы освобождаем. Это другая тема, да? Понятно, что будут разрушения. Понятно, что это будет примерно как с Мариуполем. Но это будет быстро. Но я думаю, что, ну, может быть, даже в месяц уложимся. А может, и меньше. Вже змінились на тексти про довгу та складну битву. Это дело не быстрое, но нам на северном фланге, например, удалось уже закрепиться на Териконе, на очень важном, с которого видно Коксахим, Авдеевский Коксахим. Сейчас задача главная – закрепиться на, в этой самой промке, как ее называют, в этой промзоне, и постепенно-постепенно начать ее зачищать. Это дело не быстрое, это дело, я так полагаю, затянется, ну, на месяца. Ну а для того, щоб холопи на диванах не сумували від подібної реальності, пропагандісти подають штурм Авдіївки як генеральну битву. Від пафосних текстів на вухах ледь солодка пудра не виступає. Авдіївка – це прямо краєугольний камінь в обороні Большого Донбасского укрепрайона, який йде от з севера на юг, який ВСУ вистраювали всі 9 років. І після такого взагалі починає здаватися, що мова йде не про локальне містечко в Донецькій області, як мінімум про Київ. О, ні, навіть про Берлін. Так что им сейчас, после потери Авдіївки, будет сложно выстроить уже такую долговременную оборону. При цьому кумедно спостерігати, як у подібних сюжетах Соловйов, Скабєєва та інші пропагандісти просувають максимально жалюгідні міфи. Наприклад, про те, що Авдіївку треба брати, щоб зупинити обстріли Донецька. Ценность Авдіївки намного выше. Для нас она высока, потому что мы защищаем Донецк от обстрелов. Если не взять Авдіївку, то не обезопасить Донецк. Божечки, ну яка ж маячня? Достатньо просто подивитися на мапу. З тієї ж Мар'їнки до Донецьку дістає навіть міномет. Майже всі САУ виробництва НАТО стріляють на 40 та 50 кілометрів. Курахове, Селідове і будь-яка точка Донецька в зоні доступу. І це ми ще про хаймарси не говоримо, вони можуть передавати привіти хоч із сусідньої області. То до чого тут Авдіївка в темі обстрілів Донецька? Страшно розраховую на те, що город-мученик, город-герой Донецьк, наконець, перестануть обстрілювати кожен божий день. Хоча давайте вгадаємо, подібні фейки вкидають, щоб виправдати страшні втрати. Мовляв, не просто так російські ванюші пачками вмирають, а заради священної мети, щоб Донецьку безпечить. І це, до речі, далеко не єдина маніпуляція відносно битви за Авдіївку. Слідом за Авдіївкою там відкривається практично пряма дорога на Слав'янськ, на Краматорськ і на запад ДНР. Всім зрозуміло, виявляється, у разі захоплення Авдіївки для російської армії відкривається пряма дорога на Краматорськ та Слов'янськ. І після таких слів у ідейних зет-патріотів одразу піднімається їх кишеньковий Моторола. Открывается практически прямая дорога на Славянск, на Краматорск и на запад ДНР. Але як не крути, це ніщо інше, як брехня для наївних. Авдіївка знаходиться осторонь траси Донецьк-Слов'янськ. Тобто при бажанні Герасимов і Шойгу можуть вже зараз віддавати наказ наступати в тому напрямку. Але йой, адже там до Краматорська ще дуже багато міст, наприклад, Костянтинівка. Укріплена не гірше за Авдіївку, то й знаходиться вона на висоті. А як майстерно чмоні вміють штурмувати висоти, всі пам'ятають ще й з розгромів під Вугледаром. Погони тоді летіли аж на далекому сході. Тому, звичайно, всі байки про стратегічно важливу трасу – це класична халва, про яку можна довго кричати, але солодше від цього нікому не буде. Противник розуміє про те, що якщо Авдіївський участок фронту посипеться, то посипеться практично вся лінія оборони під Донецьком. Але давайте не заважати людям піднімати собі настрій. Мозковий онанізм – до того ж справжнє хобі адептів «руского міра». Якщо треба, зет-патріоти знаходять перемогу тупо з нічого. Як, наприклад, у Москві реально водили хороводи після абсолютно невинної заяви Держдепу щодо України. В прес-релізі Білого дому по ітогам переговорів сплила і тема України. І от тут цікаво. В цьому документі говорить, що США готові гарантувати, що Україна вийде з цієї війни, внимание, демократичною, незалежною, суверенною і процвітаючою країною. О тому, що буде зберігана її територіальна цілісність, в цьому заявленні від американців не говориться ні слова. І тут нам здається саме час звернутися до лікарів клініки імені Кащенка.
Придивіться уважно до цих пропагандистов, адже у них у житті є два шляхи – або в Гаагу, або в клініку. Хоча, чесно кажучи, ми все ж таки поставили б на перший варіант. Адже лікарня – це, звичайно, добре, але все ж таки дуже хочеться, щоб ті, хто роками розпалював ненависть, ніжились на шконці або під шконкою, але точно не в лікарняній палаті.